В обідню пору авто рухалося у бік центру. Водій його зупинив посеред дороги та, за словами свідків, вирішив сходити до туалету. Коли ж люди побачили, що він неадекватний і ледве стоїть на ногах, одразу ж викликали поліцію. Водій в стані явно алкогольного чи наркотичного зараз будемо з'ясовувати в спеціалізованій медичній установі, в стані якого сп'яніння, тому що ви бачите, що він абсолютно неадекватний, не сприймає події, які відбуваються навколо нього, наявний запах алкоголю чіткий, плюс є спиртні напої відчинені в салоні автомобіля. Виходити з салону водій категорично відмовився. Його довелося витягувати. Діалогу з порушником у поліцейських не вийшло. Чоловік не зміг вимовити жодного слова. На всі питання патрульних не реагував. Що з вами сталося? Чому? При свідках поліцейські провели поверхневий огляд порушника та його речей. Відтак знайшли водійське посвідчення та встановили особу. Якщо водій керує в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, його дії однозначно становлять підвищену суспільну небезпеку, оскільки він не може адекватно відреагувати на обстановку, яка складається. Тим більше автомобіль є джерелом підвищеної небезпеки, тобто це подвійний ризик для всіх і пішоходів, і учасників дорожнього руху, і інших водіїв. З автомобілем порушника приїхав евакуатор. Його доставили на арешт-майданчик. А чоловіка після складання протоколу патрульні доправили у відділ поліції. На місце прийшли його родичі та поза камерою розповіли, що в чоловіка у сім'ї сталося велике горе і тому він у такому стані. Щоправда, чому сів неадекватним за кермо, ніхто так і не пояснив. Олександр Хмель, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.